уже хочется по телевизору не о войне слышать, а о каких-то там достижениях, вот, в науке, в економіці. Наталія Пилипівна – мешканка Слов'янська. Незважаючи на обмежені можливості, живе доволі активним життям. Після пережитої війни додалось оптимізму. Наразі завжди в курсі подій та на зв'язку із друзями, яких знайшла під час реабілітації. Кожного дня у розпорядку дня Наталії купа завдань. Телефон, інтернет, телевізор, книжки. Що-то приготовлю, що-то там помою, постираю. Ну, по дому такі от. Такие хозяйственные работы выполняю. Втім, після пережитої операції підтримувати звичайний ритм життя стало важче. Не нахилитись, не підняти важкого, та і в умовах подорожчання цін на пенсію купити можна значно менше. По допомогу жінка звернулась до Юрія Солода. Наразі волонтери «Дороги життя» завітали до пенсіонерки із гуманітарною допомогою, яка прийшлась вельми до речі. Ми стараємося допомагати людям, які нуждаються дійсно в допомозі, такі, як Наталя Филипповна, сегодня ты, благодаря Юрию Васильевичу Солоду, мы смогли осуществить вот такую помощь. Стараемся, в принципе, помогать всем нуждающимся. Крім гуманітарної допомоги, нужденним – це і моральна підтримка тих, хто найчастіше живе на самоті. Вже близько року благодійний фонд «Дорога життя» та особисто народний депутат Юрій Солод надає допомогу тим, хто найбільш потребує підтримки. Юрію Васильовичу – це окрема благодарність. Отдельная благодарность. Спасибо ему за человечность, за понимание, за участие такое вот.